а також полуничка із Білого дому, зірка порно і Трамп. На годину уперед цієї ночі ми перевели стрілки годинника. І це означає, що від сьогодні сніг в Україні йтиме за літнім часом. Жарт останнього тижня навіяний небувалими для березня морозами і снігопадами. Коли в 2013-му така навала атакувала Київ, ну нам здалося, що це ледь не Армагеддон, чумачеча весна. Писали тоді про ті два дні. Цього року не просто кілька днів березні, тижні снігового полону по всій країні з хуртовинами, неймовірними заторами на міжміських трасах, знесеними з доріг вантажівками і вимушеними канікулами. Здається, сезон зими просто з'їхав на місяць за календарем. А може це глобальні зміни клімату? Аномально холодно взимку, а влітку аномально тепло. І ось замість урожаю яблук збираємо в Україні урожай бананів. Що задумала природа, Тетяна Штан спитала у фахівців. Березень лютує. Сьогодні у нас 18 марта 2018 року. Аномальні морози та снігові бурі накрили Україну. В Одеській області навіть випав жовтий сніг. Сніг жовтий є. Коли ж зима нарешті закінчиться? І начало метеорологічної візни, як правило, в Києві наступає 11 марта. До сих пор ми не бачимо начала цього сезону. І чи не сплутає природа Великдень із Різдвом? І на які аномалії чекати нам влітку? Понеділок по всій Україні видався важким днем. На роботу люди діставалися хто як міг. У Дніпрі ж всі шляхи потонули у снігових заметах. Ось тут, наприклад, їздив трамвай. А це черга на тролейбус. Ці ж відчайдухи зрозуміли, на роботу можна потрапити хіба що пішки. Місцевій владі діставалося на горіхи. Транспортники навіть не почистили. Транспорт, і як добиратися на роботу? Очільники міста кажуть, тут ніхто б не впорався. За ніч випала місячна норма снігу. Трамваї не їздять. Ці всі погодні аномалії тільки початок, попереджають синоптики. Смерчі замість помірних вітрів, тропічні зливи на зміну дощам, снігові та пилові бурі, урагани – це те, до чого потрібно готуватися українцям. Цього року природа встановлювала рекорд за рекордом. Більше 20 рекордів було встановлено, всі вони з перевищенням, ці рекорди. Нелегко було не тільки людям, але й птахам, які вже повернулися з теплих країв. Вони потрапили у справжній сніговий буревій. Кадри замерзаючих птахів заповнили соцмережі. Люди, рятуйте лелек! Лелеки вже повернулися в Україну, та батьківщина їх зустріла морозами та снігопадами. Вів'яни навіть створили групу із порятунку пернатих. Дуже багато стояли нерухом, і ми просто думали, що вони таки пропадуть. Але почали підвозити їжу, вони вже літають. Ті, що зміцніли, полетіли із заходу на схід, але черговий циклон знову зупинив птахів. Таку картину ми побачили на Житомирщині. Зазвичай у цій порі місцеві кажуть, тут усіяно лелеками, але нині сюди долетіло лише четверо. Тож місцеві як можуть підгодовують птахів. Що ж трапилося? Адже зазвичай птахи краще за синоптики відчувають погоду. До того ж, за народним повір'ям, саме лелеки приносять на крилах весну і тепло. День пішов на збільшення, і це змушує птахів збиратись в подорож на свої місця гніздування. У столичному зоопарку лелек ще тримають у приміщенні. У їх вуличній клітці поки що живуть більш стійкі до морозів японські журавлі. Вони оголошують, що тут місце зайнято. Орнітологи б'ють на сполох, адже крім лелек із зимування повернулися і інші птахи. Під снігом вони просто не зможуть знайти комах. Але найбільше побоюються через чорного лелеку. Птах і так занесений до червоної книги. А тут ще й циклон. Чорний лелек, який рідкісний, який селиться тільки в заглушливих ділянках лісу, для них шансів взагалі немає. Вони до людей не підходять. Якщо зима не поступиться місцем весні, підрахувати, скільки виживе, важко. В
Вже 137 років столичні метеорологи щотригодини фіксують показники опадів, тиску та температури. Але останні роки тут що не запис, то історичний максимум. Рекордна кількість опадів у журнал спостережень Центральної обсерваторії занесуть черговий максимум. Така кількість снігу у березні випадала лише у 2013 році. Начальник відділу кліматології Олена Донич взагалі пропонує відмовитися від довгострокових прогнозів погоди. Примхи природи останнім часом не здатен спрогнозувати жоден із приладів. Вже кілька разів сравнював ці прогнози з фактичною температурною картиною і особливо по Києву. Ніколи не було оправдування. Все було майже з точністю наоборот. Більше того, українцям час забувати про календарну зміну сезонів. У класичні три місяці не вписується жодна пора року. Очень тяжело сейчас проследить, когда начинается весна, когда она заканчивается. Мы фиксируем самые теплые ночи, допустим, 4 января, когда это абсолютно было не характерно. Тогда был очень теплый период, декабрь-январь. Тобто, за метеорологічними даними, в грудні та січні був класичний листопад. А в листопаді погода нагадувала вересневу. Ось архівні кадри, зняті наприкінці листопада. Зараз листопад місяць, а нас тут цвітуть чорнобривці, які навіть не замерзли до цього часу. Вже тоді, дивлячись на квіти, метеоролог прорахувала інтенсивні снігопади. І цієї зими ми з вами побачимо про інтенсивні снігопади, про те, що у нас будуть знову ж таки багато доріг закриті. Нині ж березень, наче лютий. І що ж тоді чекати від квітня? Після такої весни, достатньо пізньої, дуже рідко бувають повернення холодів. Агрометеоролог Тетяна Адаменко заспокоює. Принаймні, минулорічного апокаліпсу, коли 19 квітня кілька областей засипало півметровим снігом, вже не буде. Нормально. 19 апреля, 17-й год, Харків. Опа! Фахівець приглядає мапи кліматичних поясів України. Саме на них аграрії орієнтуються, що і де сіяти. Мапи зазвичай змінюють раз на 30 років. Настільки швидко відбуваються зміни, що, можливо, і не треба чекати 30 років, щоб зробити наступне зонування. Вже зараз Україна за кліматом просунулася південніше на 150 кілометрів. Тобто фермери у південних регіонах мають орієнтуватися на те, що садять в Азербайджані та Туреччині. У нас з'явилась така зона – Херсонська область, західні райони Запорізької, південні Миколаївської, дозволяє вирощувати, наприклад, бавовник. Згодом вирощуватись культури не характерні для території України. Вже зараз в цих регіонах поруч із яблунями можна сміливо садити курму та гранатові дерева. А в південних областях царицю українських полів пшеницю вже витісняє цар турецьких – нут, один із видів гороху. За новими культурними рослинами підтягуються і нові бур'яни, а за ними і шкідники. Тепліший клімат, більше проникнення шкідників і хвороб з африканських, наприклад, країн. Тобто вони починають себе комфортно відчувати в Україні. Перший привіт із Африки цього тижня побачили одесити. Там випав жовтий сніг. Через пару днів, через недельку почнеться весна, почне це все таять. Ну, звісно, піде в почву, піде в ріки. І це плохо. Потім будемо рибу ловити жовту. Спочатку його прийняли за прикмети радіації, потім за небезпечні викиди з заводів, але потім синоптики заспокоїли. Це пилова хмара з Африки, яка разом із снігом осіла на землю. Природні аномалії не тільки в Україні, а й по всьому світу. Африка нині найбільше потерпає через глобальне потепління. Підняття океану вже призвело до того, що континент буквально розколюється навпіл. На землі з'являються гігантські тріщини та розломи. Зникають тропічні ліси, а за ними цілі види тварин. Цього тижня помер останній самець білого носорогу. В Сполучених Штатах вже оголосили про зникнення північної пуми. У всіх видів зникає їх ресурс, їх їжа. Нині найбільше хвилювання екологів через білих ведмедів. Глобальне потепління, танення льодовиків зменшує їх ареол проживання. Голодні ведмеді, які готові їсти навіть старі автокрісла, вже не раз потрапляли до об'єктивів. Полярні ведмеді взагалі до 2080 року зникнуть як вид.
Прогнози щодо України у найближче півстоліття. Наша країна за кліматом зміститься ще на 400 кілометрів південніше. Погода у нас буде, як зараз у Туреччині та Греції. Тож апельсинові та бананові сади вже не будуть здаватися фантастикою. Тетяна Штан, «Факти тижня».